Ти на весілля? Своєї сестри. Як ти вгадав? Де твій наречений? О, це він. Якийсь дитячий садок. Привіт, я Бен. Її загул на час вашої перерви. Якого? Бен! Вітаю. Не можу в це повірити. Він наче відповідав усім вимогам. Ти нічого не знаєш про мої вимоги. Знаєш, може таки варто усім сказати, що ми разом. Зробити танік. Вони дивляться? Розійшлися. Кінець шоу. О, Боже мій! Люблю тебе ненавидіти. Вони зіпсують весілля. Даруйте.